канал нелегального перетину кордону із Польщею перекрили на Львівщині. Правоохоронці днями затримали 5 осіб, які намагались потрапити за рубіж в обхід пункту пропуску. Всі вони виявили жителями Південно-Східної Азії. Але з'ясували, що це лише перша група нелегалів, яка мала потрапити до Польщі в такий спосіб. Виявили, що канал перетину кордону організував 62-річний іноземець. За свої послуги він брав 1600 доларів з особи. Він також орендував для мігрантів 2 квартири у Львові. Загалом чоловік збирався переправити 2 групи по 5 осіб, серед яких 3 дітей. Організатора затримали і проти нього відкрили кримінальне провадження, яке передбачає 7-річне позбавлення волі. А нелегалам загрожує адміністративна відповідальність та депортація. Наразі тривають слідчі дії щодо інших причетних до злочину. Нами встановлено, що вказаний іноземець на протязі 20 років займався контрабандою мігрантів на території Європи. Наприклад, у минулому році він вже затримувався правоохоронцями Албанії за вчинення аналогічного злочину, за що отримав умовне покарання.